в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув славутичанин Константин Косарєв. Його 20 квітня на щиті привезли до Славутича. Константин у 2002 році закінчив школу номер 3 та продовжував навчання у Національному університеті Чернігівська політехніка. Працював у міських організаціях. Мав акторські здібності, захоплювався театральним мистецтвом, з відзнакою закінчив театральне відділення дитячої школи мистецтв. Його творча натура реалізувала себе у виставах та творчих проєктах Народного театру «Добрий настрій». Гарно грав на гітарі. В початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Константин добровольцем пішов захищати рідну землю. Життя Константина обірвалось під Бахмутом. Йому назавжди залишиться 39 років. Він з честю виконав свої обов'язки захисника та віддав найдорожче – життя за рідну землю. Висловлюємо щире співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам Константина Косарєва. Сьогодні ми плачемо.
Сьогодні ми в скорботі. Сьогодні ми приспустили прапори на наших державних установах, бо сьогодні в нашому місті, на жаль, знову день жалоб. Сьогодні через уста священника покійний воїн Костянтин прощається з усіма рідними і близькими. Прощається зі своїми найріднішими, найближчими, з ким пов'язувала його найближче його життєва дорога. Він будував собі дуже багато планів на майбутнє. Він бачив майбутнє зовсім інше. Але прийшов ворог на нашу землю, прийшла війна, і все сталося по-іншому. І ті всі плани, які він собі будував, це молода людина, цей молодий чоловік, вони вже ніколи більше не будуть реалізовані. Тому що прийшов окупант, прийшов ворог і забрав життя цього молодого чоловіка. Сьогодні воїн Костянтин прощається з тими, кого зустрічав у нашому селу, однокласниками, вчителями, з тим, з ким працював, що поспілкуючись з його друзями, то одразу можна зрозуміти, що Костянтин був дуже веселою вдачею чоловіком. Він же завжди був радісним, любив музику, любив брати участь у різних заходах також нашого міста. І це свідчить, що він не був байдужим у своєму житті, не тільки до чогось одного, але він не мав байдужості до всього. І ця активність його в житті це посвідчує. Він це посвідчив своїм життям. Прощається сьогодні з воїнами, з якими разом боронив нашу землю. Прощається сьогодні з нами, з нашим Славутичем, з кожним, кого зустрічав, гуляючись, працюючи по стежках нашого міста, наших квартал. Нехай воскресне Господь, упокоїть його душу в місті світлому, в місті спокою, у місті, де вже немає болю, де немає війни, де немає зіткання, але життя вічне і життя безконечне. На жаль, ми маємо ще один день жалоби у громаді. Ми прощаємось із мужнім захисником України Костянтином Козирем. Рік і майже два місяці триває кривава боротьба всього українського народу за свою землю, за свою державу проти підступного ворога. За час війни ворог використав в Україні сотні тисяч тонн боєзарядів, сотні тисяч ракет, направив сотні тисяч злочинців, головорізів в Україні. Все для того, щоб посіяти серед нас страх, зламати нашу волю, захищати нашу землю, захищати нашу державу. Але ці намагання маємо тому, що ми рішучі і єдині в тому, щоб захищати нашу землю, нашу державу. Сьогодні кожен з нас має робити все можливе для того, щоб наблизити перемогу і допомагати Збройним силам нашим воїнам бити ворога. З початку агресії московитів Костянтин добровольцем пішов до лав Збройних сил України, взяв його зброю і весь цей час гідно захищав свою рідну землю, свою державу від ворога. На жаль, 8 квітня під Бахмутом його життя обірвалося.
Світла наша і вічна пам'ять Константину. Щирі співчуття всієї громади, батькам, рідним, близьким. Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку вірно до кінця служив ваш син Константин. Дякую. Наші сокровища, наші дітки молоденькі, маленькі. Хай закінчиться війна, я не хочу, щоб гинули. Зупиніть, давайте зупинимо цю війну, щоб вона ніколи більше не продовжувала. Наші дітки були живі і здорові. Через ручки, ні.